В ефірі «Суспільне Волинь», час новин. У студії Оксана Кот, доброго ранку. На Волині директора та заступника начальника державного підприємства підозрюють у службовій недбалості. Про це розповіла речниця прокуратури Волині Наталія Мурахевич. За такий злочин передбачено покарання від 2 до 5 років за ґратами з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю та зі штрафом від 250 до 750 неоподаткованих мінімумів. Тож 2014-2015 років посадовці, порушуючи вимоги закону, підписали сотні договорів із суб'єктами господарювання на проведення експертних обстежень та досліджень, у яких було занижено граничний розмір тарифу вартості робіт, проведених працівниками державного підприємства «Волинський експертно-технічний центр Держгірпромнагляду», завдавши державному підприємству збитків директор на понад 385 тисяч гривень, а заступник на понад 225 тисяч гривень. Обом їм зараз повідомлено про підозру у службовій недбалості, яка спричинила тяжкі наслідки державним інтересам, і в кримінальному провадженні триває досудове розслідування.263 школярі Стобихівської школи напередодні не пішли на навчання. Нагадаємо, батьки кілька разів організовували акції протесту, щоб добитися будівництва нової школи. Згодом перестали пускати своїх дітей відвідувати аварійну школу. Старе приміщення школи збудоване у 1974 році і розраховане на 80 учнів. Наразі тут навчається понад 260 дітей. Кошти з держбюджету на будівництво школи у Стобихівці мали надійти у липні, розповів Суспільному заступник голови ОДА Валентин Цьось. Йдеться про 4 мільйони 513 тисяч гривень з Державного фонду регіонального розвитку. Всі процедури пройдені. Уряд нам затвердив ту суму. От просто очікуємо фінансування. Тобто заключений проведений тендер, заключена угода з переможцем, але переможець просто чекає аванс. До нового уряду от звернення, якщо зараз ми побачимо, що немає ніяких рухів, то абсолютно на цьому тижні буде звернення. Однозначно, да, ну, нам нема куди чекати. Ситуацію Суспільному прокоментувала правозахисниця Оксана Щасюк. В даному випадку відповідальності батьків не кримінальної, адміністративної не може бути, оскільки навпаки батьки убезпечують життя та здоров'я своїх дітей, оскільки школа була визнана аварійною. Моя порада, якщо на батьків все ж таки будуть складені певні протоколи і проголошені постанови, є завжди можливість оскарження їх відповідно до суду. Саме держава створює умови і забезпечує доступ до освіти. Держава несе відповідальність за належні умови освіти на будь-якому рівні. Запчастини зі старенького легковика із китайського культиватора, частина будівельних риштувань та ручка від м'ясорубки. Об'єднавши усе це докупи, пенсіонер із села Городище, що неподалік Рівного, змайстрував систему підйому води із криниці. Вона, з його слів, щонайменше удвічі зменшує навантаження на руку того, хто крутить рукоятку. Іван Марчук поїхав подивитися, як це працює. Ця криниця будована так, система, щоб чи то старенький пенсіонер, чи дитя, школьник могло достати з криниці воду. Тобто зроблено так, що, скажімо, коли ти достаєш воду обичну, вагою 10 кілограм, ти піднімав як 5 кілограм, тобто в два рази легше піднімає. Рахунок передаточного числа, так як велосипед. Він має принцип, на гору їдеш, легко крутиш і під гору виїжджаєш. Оце по цьому принципі зроблена ця система доставки води із дна криниці. Будете сміятися, але це правда. Тут використані запчасті із «Жигуля», із будівельних «Лігар», от, із м'ясорубки рукоятка і каркас, корпус із культиватора міні-трактора «Китай». Коли ти воду достав, вона сама смачна. Ну, реально легенько крутиться, досвід у мене є в звичайних криницях витягати. І там ти носом до корби торкаєшся, а тут собі м'ясо крутиш. Легкість, ну так, раз у два. Відчувається. Можливо, навіть, ну, два. Так. В
все пускати. Ну, я не можу сидіти, щоб щось не придумати. Ну, така натура. Якщо хтось хоче, хай робить. Не треба мені тих патентів. Абсолютно. І це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться о 8:30.